Знову привіт! Ви знали на нашому каналі читати круто Booktube. Ну, я з вами Анжеліна. Ось які в мене книги. Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетеся на наш канал. Не поставте лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка називається «Космічний портер 1». Це такий дуже маленький комікс. Видавництво цієї книги «Блим-блим». Автор Гійом Перо. Ще в мене є друга частина, але друга частина дивіться в наступному відео. А це космічний портер, це такий дуже маленький, цікавий комікс, якому 142 сторінки. Але він дуже маленький. Ще, що мені дуже сподобалось, в початку книги є така, як закладка, можу сказати. Ти відкриваєш. Наприклад, ти на 13-й сторінці. І щоб ти не забудь, не забути, на якій ти робиш щось. А потім, коли ти відкриваєш, ти на цій сторінці. Такий є спереді і ззаду. Це книга о поштарі, який жив в космосі. Пошта теж була в космосі. Планети були в космосі. Поліція була в космосі. Його будинок був в космосі. І пошта теж. Ось. Він, звичайно, вставав, і в нього був звичайний маршрут. Ну, це одного разу, коли він встав і пішов на роботу, йому керівник сказав, що в нього помінявся графік. Ой. Він почав говорити, ну, то вже ні, просто сама себе не доставить. Егеш, це сказав керівник, а він сказав. Але не спів сказати ще слово, а керівник сказав. Жодних але, нумо гайда до роботи. Аго! І в нього так графік помінявся, все було наоборот. Він прийшов, витер свій, як це назвати, не знаю, свою ракету, на якій він розвозить посилки. Він витер її, добавив її заправив, полетів. Посилка номер 1. Він їхав, думав, що то таке, тому що дивіться, яка посилка велика. Ось він думав, що там багет, білярдний кий. Ти знаєш, що це таке? Хо-хо-хо. А може це змія? Дуже прикольна книга. Потім, поки Боб ось так от угадував, то не помітив на горизонті загрозливих хмар. Дощок. Ого, як першіть.
прийшов. Оце так помідорчики. Бам. І ударився об чиюсь ногу. Це був, як сказати, звичайний, але не дуже звичайний чоловік, який був весь синій і дуже великий. І там постійно був дощ, і постійно був бруд, але не звичайний бруд, це був синій бруд. Це йому прийшла посилка, він підписався, пішов, посилка номер 2. Не повністю він дуже добре пішов, як сказати, як. Посилка номер 2, так він проходив 5 посилок. Один взагалі його заставив намалювати овечку. Так, він його заставив намалювати овечку. І постійно, коли він малював овечку, він казав, що ця овечка некрасива, і малює іншу. Я не знаю, звідки в нього так було багато паперу, але добре. Дуже прикольна книга, мені вона дуже сподобалась. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. Ну а всім па-па-па-па!